У Миколаєві під час пожежі у багатоквартирному будинку загинула трирічна дитина. Хлопчик був сам удома і коли почалася пожежа, заховався під стіл. Від шадного диму малюк знепритомнів. Вогнеборці знайшли хлопчика, надали першу допомогу та передали лікарям швидкої. Та попри усі зусилля медиків, дитина померла у лікарні. Дзвінок про пожежу надійшов близько 7-ї вечора. Мешканці будинку номер 330 по проспекту Жовтневому сповістили пожежників, що із квартири на другому поверсі йде дим. На місце одразу ж виїхали дві бригади рятувальників. По прибитию к месту нас встречали жильцы этого дома и по их информации внутри квартиры находился ребенок. По результатам разведки был найден ребенок в жилой комнате квартиры под столом. Вынесен на свежий воздух. Ребенку была оказана первая медицинская помощь и передан каретой скорой помощи. Хлопчика доправили до Жовтневої районної лікарні. Лікарі боролися за життя маленького пацієнта. Утім, від отруєння чадним димом малюк помер. Зараз на місці пожежі працює слідча група. Предварительна причина пожежі – можливо, дитяча шалость з вогнем або коротке замикання електропроводки. На даний момент працює спеціальна група, яка виясняє причину пожежі. Як виявилося, малюка мав доглядати тато. Чому і куди подівся безвідповідальний батько, зараз з'ясовують правоохоронці. За фактом смерті дитини відкрито кримінальне провадження за статтею 270 «Неналежне виконання батьківських обов'язків». Олена Мітясова, Василь Гринчак, новини телеканал «Інтер», Миколаїв.